5-ї з 3-ї, перепрошую. Да. Добрий ранок, Катерина Супрун, Олександр Чіш, 13 жовтня, п'ятниця, і вухо Кокоса, і не тільки вухо, теж вас вітає. Я розповідала перед ефіром Сашкові, що він ніколи не сидить отут от на столі, коли не ефір. Він завжди приходить тільки в ефір. Тому що він хоче поспілкуватися з нашими глядачами і є медійною особою, і далеко не останнім персонажем цих ранкових етерів, можливо, навіть першим. Тут ще така річ, що у нас завжди з Катерин є буквально пару хвилин поспілкуватися, як ми там що будемо будувати під час етеру. І обговорювали ми організацію Human Rights Watch. Я просто сказав, і Катя сразу завелася, така: «Пошли, сволочі!» Ну, слухай, нічого страшного тут нема, тому що ця дивна організація, значить, звинуватила Ізраїль у використанні білого фосфору. Це було буквально за 1,5 хвилини перед етером. І я думаю, що пані Анастасія Кримова на нас не обідеться, вона теж буде використовувати це відео в етері, я у неї поцупив. А це Авдіївка, от, яку можна показати просто фончиком, бо воно без звуку. А це Авдіївка. І, значить, Human Rights Watch говорить, що це створює небезпеку для цивільних, ну, маючи на увазі сектор Гази. Да, і мені цікаво, де заява по Авдіївці? Там, що там з безпекою в Авдіївці цивільних? Human Rights Watch. Що ви там можете сказати? Ну, ви бачите на картинці, це просто випалювання повне землі. Фосфор, він фактично не тушиться ніяк, куди б він не потрапляв. Дуже довго горить. І що заяви цієї організації я не побачив. Та й, в принципі, це ж далеко не перший випадок використання фосфору росіянами. Скоріш за все, це запалювальні боєприпаси все-таки, але це не робить, це не міняє картину. Вони все одно небезпечні, і вони все одно мають дуже високу температуру, і їхня задача – це саме створення от такого ефекту, як ви бачите, і підпалити просто місто, насправді. От що вони намагаються зробити. Про Авдіївку ми пізніше поговоримо, там є кілька репортажів, насправді, звідти, і подивимося зведення від Генерального штабу, з цим всім розберемося. Є ще у нас кілька, які хочеться звернути увагу. По-перше, вчора ПАРЄ, Парламентська асамблея Ради Європи, визнала Голодомор геноцидом українського народу, ще й з таким дописом, що, значить, метою було знищення української мови та культури, окрім винищення людей. І знаєш, от ми там з друзями, я нещодавно про геноцид згадувала, да, в принципі, як
явище, яке визнавати чи не визнавати. І от ми з друзями теж про це спілкувалися. Інша моя подруга зараз живе в Європі і займається якраз тим, щоб тему військових злочинів підтримувати в просторі інформаційному і експертному серед європейських країн. Це дуже важливо, тому що, ну, знову ж таки, зрозуміло, що за певних там обставин фокус змінюється, але для цього є спеціальні люди, такі як моя подруга, які працюють, їздять на зустрічі, зустрічаються з експертами, з якимись стейкхолдерами, там, доносять інформацію і так далі. Так от, ПАРЄ визнала Голодомор геноцидом через 100 років після того, як це сталося. Зараз у нас більше можливостей, щоб довести, тому що тоді все це приховувалося, документи ховалися, і росіяни застосовували всі можливі пропагандистські методи для того, щоб приховати цей злочин. От є реакція Володимира Зеленського на це рішення парламентської асамблеї Ради Європи. Він зазначив, що вдячний за визнання Голодомору 32-33 років геноцидом, відновлення історичної, можна показати цитату, відновлення історичної справедливості та вшанування пам'яті Голодомору надсилає чіткий сигнал справедливе та Зеленського. Можна ще? Так, дякую. Надсилає чіткий сигнал, справедливе покарання за всі минулі та нинішні злочини Москви неминучі. І я вчора це читала і думала, хто б мені сказав, що Зеленський буде писати пост про визнання геноцидом Голодомору. Ну, це ж вічні наші філософські розмови і якоюсь мірою риторичні, що, ну, да, коли він був головою 95-го кварталу, якби воно не дуже пазл складався, знаєш. Але, ну, 24 лютого воно все поміняло, тому маємо просто по факту говорити про це. Ну, та ти знаєш, я подумала, що це та історія, коли кожен в Україні не буде під сумнів це ставити, бо в нас вистачає теж тут розумників, які хочуть ставити в такі речі, і починає так, щось зависло. Ну, звук від тебе йде, а відео трошечки підвисає. Ага. Все, розвисло. Я кажу, що у нас тут всередині вистачає розумників всяких, які можуть ставити під сумнів такі речі, і, можливо, такі процеси, вони якраз і це змінять в тому числі. Також є допис Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ, який стосується також цього голосування в ПАРЄ. Він теж подякував. Мені подобалось це визначення сталінського голодомору геноцидом українського народу. Важливо, що ПАРЄ закликала всі парламенти європейські і інші парламенти наслідувати цей приклад. Це морально, історично та політично правильно. Тож. Я, знаєш, ну, у нас зараз дійсно більше можливостей. Шадрін, ти чого не спиш? У нас зараз більше можливостей дійсно впливати на ці процеси, тим більше, що, ну, так вже вийшло, що через російську агресію ми, ну, якби потроху переходимо з об'єкта в суб'єкт міжнародної політики і іноді можемо диктувати свої умови, але от ти казала про внутрішніх якихось дивних людей, які можуть щось заперечувати. Я просто, знаєш, ця черга сюжетів селища Гроза на Харківщині, там, ну, якщо згадати ще Краматорський вокзал, 14 січня в Дніпрі, я думаю, що вже, ну, якось, можливо, і будуть якісь, ну, і трошки нездорові люди, ментально я маю на увазі, які будуть щось заперечувати, але
І знову таки, те, про що ми говорили вівторок з Зеленським, уже в принципі в суспільстві сформувалася думка щодо того, що відбувається зараз, і цілком припускаю, що на те, що зараз теж робиться геноцид і вбивство мирного населення, визнання цього піде менше часу, ніж оця історія з голодомором 32-33 років. Я не знаю, рік чи два, чи 3, чи 4, не готовий. Прогнози зараз давати взагалі така собі річ, ну, в принципі, як і завжди. Але те, що у нас зараз більше можливостей, це однозначно. Ну тут в чаті Там, от люди пишуть не пробачу. Катерині передають персональне вітання з рідного міста. Дякую. Там в чаті пишуть не пробачу, не пробачу, не пробачу, ну Зеленському якісь висловлювання, то тут же ж не йдеться про пробачати чи не пробачати. Я не закликаю вас тут все йому пробачити. Пробачити будете в бюлетені чи не пробачати. Це ж таке. Він політик, він має відповідати за все своє. Там багато що. І сеньор Голодомор, і повії, яку ви згадуєте, і палички ебонітові, і багато що іншого. Того, що залишається Тут і назавжди залишиться. Так що ну, я розумію, що це переважно написано в емоційному плані, але треба розуміти іншу річ, що він зараз на роботі, Володимир Зеленський. Працює він президентом України, в принципі, виконує функцію голови держави, і ну, якби те, що робиться зараз, це він виконує свою функцію. От. А ваші там особисті ставлення до нього, ну, якщо ви думаєте, що я в захваті від оцього всього, про що тільки що оголосила Катерина, то абсолютно ні. Але зараз треба трошечки, ну, як на мене, інакше дивитися на ситуацію. Ну, це вже справа кожного. так, і ще одна новина насправді цікава. Це новина про рішення, значить, Олімпійського комітету, Міжнародного олімпійського комітету, який призупинив членство Олімпійського комітету російського через те, що росіяни включили представників окупованих територій України, і це порушує територіальну цілісність України, тому Міжнародний олімпійський комітет призупинив участь Росії. Да, там можна вивести на екран цю штуку, але там є нюанс. Зауважте, ну, це нюанс для нас, зрозуміло, що там маються на увазі, Влад, а можна трошечки збільшити, щоб люди побачили, які нас дивляться не в режимі радіо. Там названі Донецьк, Херсон, Луганськ, Херсонськ, Луганськ і Запоріжжя. А що по Криму? Ну, якби, знаєш, виникає питання, типу, з 14-го року, алло, Міжнародний олімпійський комітет. Як ми з цим будемо? Ну, я ж кажу, я тільки хотіла сказати, що, знаєш, враховуючи всі ці навколо спортивні новини, то ти такий, подивимося, як швидко ви його відкличете назад. Це рішення, бо це вже, знаєш, так до цього ставишся, але це все одно невеличка, але така перемога. І Крим допишемо. Нічого. Ми так просто не відстанемо від вас, так що навіть не думайте. І знаєш, тут я паралельно ще дивлюся Дениса Казанського, вийшло відео, значить, в описі якого йдеться про те, що російські пропагандисти шоковані тим, що люди на окупованих територіях хочуть, щоб діти вивчали українську мову. 60% хочуть, щоб діти вивчали українську мову, да, і вони такі, типа, і вони думали весь час, що там, значить, русські і ждуть русських, а виявилося, що там українці, які не чекають росіян, які хочуть, ну, мають ідентичність українську, і не треба було нікого спасати.
Я бачив це оригінальне відео двох якихось дідів росіянських, які сидять і щось там розсуждають. І це там смішно в тому плані, що і от вони. Як це хочуть, щоб діти вчили. Ну вони по-русски говорили. Хочуть, щоб діти вчилися українською мовою. А як же наша денацифікація? Ти такий дивишся, думаю, блін, тобі 60 год, діти, ти ну якби ставиш питання, яке. Ну, в принципі, те, що ти говориш, воно заперечує вашу денацифікацію, вообще, в принципі, ну, от взагалі. І ти несеш якийсь маразм. Да, є така штука, ну, але що, ми ж не можемо їх якось. Ну, що ми можемо з ними зробити? Приблизно нічого. Ну, тільки відстрелювати кожного, хто заходить на територію України. От і все. Ну, це, наш... да, це наше майбутнє, да. Ну, після перемоги. Ну, просто, це інакше воно не працює. Це, власне, те, що зараз робить Ізраїль. Ну, тому що Ізраїлю не залишили і інших шансів. Ну і нам теж. Просто ну у нас різні ситуації. Різні ситуації, однозначно. Тут немає що говорити. І теперішню ситуацію в Україні з теперішньою ситуацією в Ізраїлі порівнювати було би некоректно, але умоглядно принцип захисту має будуватися саме таким чином. Саме так. Так, давайте дамо слово. Я побачив текст на правді Мирослава Маріновича про те, що рову з крокодилами між Україною та Росією не буде. Почитаю потім. Ну, зрозуміло, що журналісти в заголовок виносять якісь такі тригерні фрази. А буде три рови. Три рови, не один просто. Давайте послухаємо Зеленського. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Головне за сьогодні. Провів ставку. Як і завжди, командувачі доповіли щодо ситуації на передовій, основні напрямки, гарячі точки. Те, що намагається робити окупант, наші відповіді. Особлива увага зараз одночасно і Харківщині, і Півдню, і Донеччині, зокрема боям в районі Авдіївки. Вдячний кожному воїну, кожному підрозділу за стійкість. Загалом є за що відзначити 53-ю та 110-ту окремі механізовані бригади, 59-ту окрему мотопіхотну бригаду і нашу потужну 79-ку ДШВ. Лише цими днями і лише воїни цих бригад знищили вже сотні одиниць броньованої техніки окупанта. Звичайно, не можу не відмітити і результати 55-ї окремої артилерійської бригади, яка воює на Запорізькому напрямку. Я дякую вам, воїни, традиційно влучні. Сьогодні на ставці говорили, зокрема, про те, як забезпечити для наших воїнів більше саме власних, українських збройних можливостей. Ми вдячні кожному лідеру, кожній державі, які допомагають нам зброєю, технікою, снарядами і робимо все, щоб постачання було більше. До речі, вчорашній Рамштайн цьому допоміг, але очевидно, що базовий курс держави – це власне виробництво, це своя зброя, техніка, свої снаряди за усіма позиціями, які потрібні для сил оборони. Усе від ракет і дронів до броньованої техніки та снарядів потрібних калібрів. Мінстратегпром вже представив мені доповіді за кількома напрямками: броня, ракети, ПТРК. Сьогодні на ставці була доповідь віце-прем'єра з інновацій щодо РЕБів, радіоелектронної боротьби. Розробляємо комплексну програму по усім таким напрямкам із чіткими термінами та обсягами. Ще одне наше нагальне завдання – перевести в цифровий формат увесь облік постачання силам оборони. Цифровізація дасть чітке розуміння, як забезпечуються наші воїни та де саме утворюються дефіцити і як вони заповнюються. Зокрема, для того, щоб ми могли показати кожному нашому партнеру інформацію щодо кожної поставленої одиниці зброї максимально оперативно. І щоб звіти тут, у Києві, не відрізнялись від реальних фактів на передовій. Була на ставці і доповідь Служби зовнішньої розвідки по ситуації навколо Ізраїлю та загалом в регіоні Близького Сходу.
Відслідковуємо всю інформацію та підтримуємо контакти з партнерами заради того, щоб не допустити поширення дестабілізації. Ми чітко розуміємо, що єдиний, хто зацікавлений у найгіршому сценарії – це наш ворог. Я вдячний усім в світі, хто докладає зусиль, щоб регіон Близького Сходу не вибухнув, але й щоб терористи відповіли за скоєне проти Ізраїлю, проти дітей, жінок, проти звичайних людей. Пам'ятаємо і про громадян інших держав, яких терористи захопили в заручники або вбили. Серед загиблих є і українці, мої співчуття усім, хто втратив рідних. Це надзвичайно важливо, і важливо для усіх в світі, і навіть для тих, хто зараз цього поки що не розуміє, щоб терористи завжди відповідали за принесене ними зло. Ще кілька речей. Є перші санкції від Сполучених Штатів проти тих компаній, які порушували встановлену світом стелю на ціну російської нафти. Я дякую за такий санкційний крок. Варто продовжувати тиск, позбавляти Росію можливості здобувати фінанси на агресію завдяки будь-яким енергоресурсам. Є рішення Міжнародного олімпійського комітету, який зупинив членство Олімпійського комітету Росії. Кожен у світі має поважати територіальну цілісність націй і статут ООН. І якщо хтось там в Росії думає, нібито може ще й спорт та олімпійський рух зробити своєю зброєю, то це точно не вийде. Дякую усім, хто захищає принципи олімпізму. І давно очікуваний нами крок заради історичної правди. Парламентська асамблея Ради Європи визнала Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Дякую усім членам ПАРЄ, які проголосували за таке визнання. Справедливість завжди сильніше. Дякую усім, хто захищає Україну. Слава нашому міцному народу. Слава Україні! Героям слава. Ой. Президент, в принципі, про рішення МОК теж згадав, як і ми на початку етеру. Я бачив, просто знаєш, що мене дивує? Як дивує? Не дивує. Але ти постійно читаєш там новини, там російські спортсмени, незадоволені тим, що вони не можуть виступати. І ти такий читаєш і думаєш, алло, люди, привіт. Російські спортсмени, поправте погони свої. І ще раз нагадаю аналогію, що нацисти в Німеччині, вони ж теж спорт використовували виключно як політику. В принципі, росіяни зараз просто один в один копіюють їхні дії і незадоволені, там ідіть до дупи, умовно кажучи. Президент ще згадав стосовно Ізраїлю і взагалі роботи українських спецслужб. Тут є інформація від посла України в Ізраїлі, що перший евакуаційний рейс для українців призначений в суботу. Йдеться про громадян України, які і на території Ізраїлю перебувають, і на території сектору Гази. Дуже складний насправді цей процес, але добре, що в Україні з'явилася можливість організувати, тому що спочатку йшлося про те, що такої можливості, на жаль, не було. Але... Я так розумію, там особлива проблема якраз з українцями в секторі Гази, який там взагалі складно, так. Так, треба називати смуга Гази. Окей, хорошо, я вже перестав говорити слова Західна Україна, але тільки в етерах, а не в житті, хоча я там мешкав. Хай буде так, але ви розумієте, там просто зараз ізраїльська армія обробляє все на світі і просили мирних людей евакуйовуватися, але вони стали,
як сказати, заручниками тої ситуації, що Єгипет їх до себе не всіх впускає, і там перекриваються ці пункти пропуску, тому що очевидно, що велика кількість біженців. Як це буде вирішуватися, чесно кажучи, я навіть не уявляю. От така штука є. Так. Що ми можемо сказати далі? Ніч у нас в Україні, якщо говорити все-таки за нас, бо нас цікавлять більше діла все-таки тут. До речі, я знаю, вчора собі закинув інфу, але забув її озвучити. От ви дивіться, ще яка річ, про яку варто поговорити. Є наш фонд на ЗСУ, QR-код біля Катерини. Ви туди кидаєте кошти, ми їх передаємо військовим на оперативні потреби наших знайомих і знайомих. Тому що зараз у кожного є знайомий, який перебуває в лавах Збройних сил України, у них виникають потреби. Люди, які журналісти, військові аналітики з Ізраїля вже пишуть, що в Україні почали організовувати фонди для допомоги армії Ізраїлю. Вони кажуть, ребята, спокойтеся, не треба, ви собі допомагаєте. Ми якось тут самі розберемося. У нас знову таки, порівнюючи ситуацію, трошки інша вхідна ситуація у армії оборони Ізраїлю. Тому не ведіться, шахраїв ніхто не відміняв. Ми вдячні всім, хто для мене це взагалі як бред звучить, допомагати армії Ізраїля, коли тут у тебе під Авдіївкою відбувається те, що ми показали на початку етеру. Тому не ведіться, будь ласка, на це. Допомагайте перевіреним фондам, фонду «Повернись живим», там фонду «Притули», Стерненку, Жадану, всім, або тим, кого ви просто знаєте, хто перебуває в тому чи іншому, в тій чи іншій бригаді Збройних сил України. Якщо вже лишаються якісь у вас можливості задонейтити на наш журналістський проєкт, то ми вам також будемо вдячні. Біля мене QR-код для донейтів на Scraping.ua. Насправді, в часи війни ви донейтите і ого-го, так би мовити, і це, я вважаю, навіть феноменом певним. Тому ми вам вдячні за те, що ви підтримуєте нашу діяльність, ми працюємо для вас. На цьому я цей блок закінчив. Тут ще з новин ранкових повідомляють про вибух в Мелітополі окупованому, який пролунав. Іван Федоров, міський голова, повідомив про це. І також повідомляють про вибух в Криворізькому районі. Без подробиць наразі це повідомив Сергій Лисак, голова Дніпровської ОДА. Будемо слідкувати за оновленнями. Власне, зведення Генерального штабу станом на 6 ранку сьогодні, повідомляють, що в зоні відповідальності ОСУ Хортиця на Куп'янському напрямку українські воїни відбили 5 атак ворога в районі Синківки та 8 атак біля Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ противника в районі Макіївки, південно-західніше Кремінної та Серебрянського лісництва Луганської області, де наші захисники відбили понад 5 атак ворога. На Бахмутському напрямку наші захисники продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУ Таврія на Авдіївському напрямку противник не полишає спроб прорвати оборону, проте безуспішно. Наші захисники відбили понад 20 атак ворога в районах населених пунктів Авдіївка, Ласточкине, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Панінському напрямку протягом минулої доби Сили оборони успішно відбили понад 10 атак ворога в районі Мар'їнки, Побєди
та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку противник наступальних дій не вів. На Запорізькому напрямку загарбники безуспішно намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізькій області. В зоні відповідальності ОСУ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника. Продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, наступальні дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. От такі новини від Генерального штабу станом на 6 ранку. І втрати противника давайте також покажемо. Генеральний штаб повідомляє, що за минулу добу було ліквідовано 1030 окупантів. Це от наслідки якраз того, що відбувається в районі Авдіївки. 285 920 всього. Мінус 26 танків, мінус 49 бойових броньованих машин, мінус 44 артилерійських системи, мінус один засіб протиповітряної оборони, мінус 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, мінус 33 автомобільної техніки та цистерн з паливно-мастильними матеріалами і мінус 1 одиниця спеціальної техніки. От такі результати Збройних сил. А тепер власне, про Авдіївку трохи згадаємо. Все та ситуація там не змінилася, хоча зазначають, що зменшився темп наступальний з боку росіян, тобто вони там їм перебили техніки нормально, і вони почали діяти малими групами штурмовими на цьому напрямку. Там навіть я бачила відео, де вони намагалися використовувати мопеди, мотоцикли, я не знаю. Напис на тому відео був такий, що спробували застосувати тактику Хамас, але ніхто не доїхав нікуди. На легких типу цих засобах переміщатися намагалися, нічого не вийшло. Значить, ситуація там не складна, мапу ви бачили самі, такий виходить, і атакують, відповідно, не саму Авдіївку, а атакують якраз з Сєвєрного і з Красногорівки на Опитне, Сєвєрне і на Красногорівку. З тих боків атакують і намагаються охопити її, так би мовити. Охопити, да. Намагаються охопити, але в них нічого не виходить. Дивно вони організували оцей свій марш техніки, який був просто розстріляний, і по кількості знищеної бронетехніки це зрозуміло, і там йдеться про і важку бронетехніку, і бойові броньовані машини, їхні тигри хвальоні і все інше. Знищення ворожої сили також, живої сили мається на увазі, також в таких якихось цифрах досить великих. Давно такого не було, да. Штурму Бахмута, я перепрошую. І те, що порівнюють ці їхні марші з тим, як вони ми не будемо вже, Київщина, це було вже давно, а от Вугледар, була спроба на Вугледарському напрямку в лютому цього року теж таке робити, і вони те саме, в принципі, зробили, так само отримали те, що отримали, от. Але в самій Авдіївці ситуація складна дуже, так. Тут, напевно, я просто додам до того, що ти говориш, тому що це начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він був в марафоні новин, це ясно, понятно. Ми зараз не про це, ми все-таки по ділу. І от з'явилось повідомлення, що він сказав, що дійсно бої тривають без перерви. Там навіть перестали взагалі рахувати ці обстріли. Там, знаєте, як на Авдіївському напрямку 15 обстрілів. Їх там стільки, що їх перестали рахувати. Активно працює ворожа авіація.
ніч була дуже гаряча. Ця ніч сьогоднішня. Декілька авіаракетних ударів було по самому місту. По позиціях навіть і не рахували, їх дуже багато, сотні обстрілів. Десятки за ніч по самому місту. Штурми не припиняються ані вдень, ані вночі. Лізуть як таргани дуже багато. Це цитата Віталія Барабаша. Ми бачимо по цифрам від Генштабу, що там дійсно відбуваються атаки, і що нам лишає? Нам лишається тільки вірити в Збройні Сили України і допомагати їм, в принципі. Власне, ТРО Медіа і показали Віталія Барабаша в Авдіївці. Наступне відео. Близько десь 700 людей замінусували. Десятками одиниць техніки їх положили. Сьогодні зранку техніка вже не їде. Сьогодні вони десь по 20-30. Чисто всі. По 20-30 декількома групами з декількох напрямків. В середньому десь 3-4 групи одночасно намагаються штурмувати. Так, кожен раз щось нове, кожен робочий день такий. Так, всі там. Пару днів тому на цій машині розвозили хліб по старій частині міста, і хлопці попали під кацапський FPV-дрон. Живі, слава Богу, капсула витримала. Отак по хлібовозкам вже б'ють, гади, блін. Та не по всьому, що попало б'ють. Як діла? Нормально? Здравствуйте. І знову здравствуйте, вітаю вас. Здравствуйте. Як тут у вас? Ситуація? Отлично у нас все. Як завжди. Как всегда. Ага. Да, всегда на позитиве. Ну так, да. Що лишається. Чесно кажучи, стільки позитиву, як у вас, от місцями, всюди зустрінеш. Пытаемся держаться. Страшно, но держимся. Да вчера не знаю, штук 18, наверное, было. Ракет. Прям ракет только, да. Но там вчера вообще со всего. Мы вышли с подвала утром. Вообще ничего не видно. Везде этот дым стоит. Горело вообще все. Продукти, воду, хліб підвозять. Нормально? Да, есть. Завтра вроде капелланы должны приехать. Сказали, по обстановке посмотрим. Будем ждать. Да. Надеюсь. Багато ще людей лишається в Авдіївці. На жаль, так. На сьогоднішній день, на ранок, 1627 осіб. Певні потуги були на збільшення евакуації, люди їхали. На тому тижні вивезли 11 осіб. Це такий певний рекорд за останні декілька місяців. Це прокуратура, так? Так, це так. Ні, це ракета. Тут ракета, так. Раніше гуляли по місту до повномасштабки. Дивились, де газони нові зробити, де доріжки покласти, де для людей з обмеженими можливостями пандуси зробити. Зараз дивимось на нові приходи, прильоти. Це іменно на Хімік. А то, що на Стару і туди на Красногорівку, І ще й на завод там. і на завод, да, то ми не рахували вже. Завод взагалі вчора розбирали машини. Да, ще да. так, да. Пилав, горів там весь. Ти не бачив, хтось би трошки Нет, я ж тут. Давайте, капайте стакан. Він, мабуть, сам вже вернув. Ні, ми зараз поїдемо. Хоч це і Дмитрашківський. Ходили, ні? Да, ми там були. І безохоювані. Де це? Де це? Там будинок, там десь поверховий. Там цілий стояв. Я з голови вилазив. Вроді не кидали, по сторонам кидали. Так, по сторонам. Що, давно це прильот був? Це десь годині 9 ранку прилетіло.
Під завалами залишилися люди. Одну бабусю евакуювали, поранення. Це у нас поранена жінка. Вивозимо до Однограда. Важке поранення? Ну, під вопросом, під питанням перелом шиї, рука, локтевий сустав, палець і осколкове поранення лба. Так ми працюємо. Дякуємо вам. Хай щастить. Бережіть себе. Дякую. О, я вас знаю, Виталий Барабаш. Сейчас подойду. Давай. Приємно. Ну да. Так может вы зайдете. Ну давайте ми зайдемо. Пройдите, если пролезете. Якщо пролезем, то пролезем. Так. Одну девушку сегодня отправили в больницу, Галину. Ага. 2 трупа. Е, Горят. Були там, да, люди? А хто там був? Галю мы вынесли. Ага. Ну, то що? Отвезли в Селидово девушку, а ее мама и дедушка. А є їх дані? Нет, я не Ну, знаю. хоча б як їх прізвище там, не знаєте? Як ви? Пережили? Печально видеть молодую девушку раненую. Вот это печально. Може треба виїжджати? Ну, у меня муж на работе. Тут, на заводі? Да. Так, все, ребята, и вы тоже, Степаныч. Я рада вас, мальчишки, берегите себя. С Богом! Ситуація дуже напружена. Другу добу вже тривають бої. Ну, чутно все це. Бажаю міцного. Все це чутно, скажімо так, на фоні. Але велика подяка силам опору, які тримають Авдіївку. Жодної позиції не втрачено. Лінія оборони як трималась, так і тримається. Це титанічна робота, це небезпечна робота, цілодобова робота. Велика їм подяка за це. Не тільки від мене особисто, а звичайно від всіх мешканців нашого міста. Та і, мабуть, від кожного українця, бо кожен метр нашої землі – це наша земля, і ми її нікому не віддамо. Ну, це відео вчора з'явилося ввечері на YouTube-каналі ТРО Медіа. І це ситуація в Авдіївці станом на 12 жовтня. Ніч пройшла, як ви розумієте, досить гарячою була. Тобто, ви чули, 1600 людей залишається там в Авдіївці. І ця жінка каже, що її чоловік на роботі на заводі. А перед цим буквально... Яка там може бути робота, якщо цей завод обстрілюється, ну я В цьому ж відео йшлося про те, що цей завод обстрілюється, просто посипається. Ну, хто знає, я не знаю. Ну ладно, ми домовилися в етерах не рефлексувати на цю тему. Це дуже дивні рішення, як на мене. Ну, тим більше враховуючи теперішню ситуацію. 1700 людей і от, як там Барабаш казав, був пік, 11 вирішило виїхати. Там мало бути 1111, а не 11. Ну, тому що, ну... Я розумію, що це відео, що журналісти, навіть військові, показують ну, найгарячіші точки, розвалини, але ну, це ж, я розумію, що можливо десь залишилися цілі будинки, але Я сумніваюся, в таких чесно, умовах. що там є цілі будинки, щось мені мало в це віриться. Я маю на увазі остов, знаєш, то, що вікон там ніде немає, це ясно, понятно, я думаю. Але, ну, що ми можемо зробити? Це кіт б'ється в кімнату? Давайте я її впущу, тому що тоді ну, не буде оцих дивних звуків. Пусти кота, ми тим часом подивимося на вокзал неподалік Авдіївки, внаслідок обстрілів, якого вже немає, по суті, внаслідок обстрілів.
Очеретина ще димить. ЖД вокзал. Очеретине – це на південь від Авдіївки. Стверджують, що використовувалося воно українськими силами для постачання, для забезпечення, але я сумніваюся, тому що це занадто жирна ціль. Разом з тим, я можу сумніватися, це таке, а як воно там виглядає насправді, це інше. Чуєш, є два очеретиних, але це очеретина на північ від Авдіївки, я так підозрюю, яке біля Красногорівки. Я перепрошую. Пряма дорога до Красногорівки, яка, на жаль, уже під окупацією. Якщо від неї щось залишилося, звісно, тут теж треба досліджувати це питання. Залізнична станція, вони її знищили, в принципі, що тут говорити. Треба сказати, що українські сили знищили минулої ночі міст між Горлівкою і Ясинуватою, який, власне, окупанти використовували для забезпечення своїх сил в Авдіївці. Тож це так само вплине на їхні спроможності постачання власних сил. Так що. Вона проривалася усіма силами в кімнату просто. Чому кокосу можна, а мені не можна? Да, Вугле? Да, тому поставте вподобайку під етером. Я її зараз відпущу, і вона почне мяукать, кусатися, царапатися і все решта. Потім ви напишете, що я мордую котів, що вони ходять голодні, голі, босі у сандалях, але це не так. Тому що якщо подивитися на живот Вуглика, то він не маленький. І він збільшився після того, як вона стала жити у нас. Тому я відпускаю кота, просто щоб вона не замяукувала етер. Дякуємо кожному, хто викликає котиків на екрані. Це ваші донейти, повірте, вони підуть туди, куди треба. А тепер, так, це мої яблука, іди отсюда. А тепер абсолютно невесела тема, тому що ідентифікували всіх загиблих в селищі Гроза. Загальна кількість 59. Поліція ідентифікувала тіла всіх жертв. Криміналісти, провели роботу. І там зазначається, що, зокрема, одного з загиблих 60-річного чоловіка вони встановили це так, не знаю, по 20 частинах тіла. Добре, що встановили. Якщо тут можна говорити слово «добре», я тут дуже так. Я просто вам постійно говорю в етерах, що у нас досі 8 чи 6 людей, не пам'ятаю, після удару по багатоповерхівці в Дніпрі вважаються зниклими безвісті, але цілком зрозуміло, що їх навіть ідентифікувати не можна, тому що нічого не залишилося. Таких історій у нас за час повномасштабного вторгнення вже дуже багато. Знову таки, повертаючись до наших слів там на початку етеру, я сподіваюся, що всі ці речі будуть входити в свідомість людей і людей, які
які думають, що не все так однозначно, а в суспільстві буде менше. Тобто вони будуть, але що їх буде менше. Так, і вчора ми говорили про атаку шахедами, в тому числі показували вам дивне відео з Білгородщини, де щось упало на дом і там умерли люди, але, на жаль, багато з них долетіло до Харківщини, і от є сюжет з Харківщини про цю атаку і як люди на неї реагували. В 11 часов вечера принял душ, пришел, лег смотреть телевизор, слышу выстрелы, вылез в окно посмотреть, слышу, накатывает полет дрона. Вот. Выбух, я успел уклониться, получил ранение в горло. Вот. Я вот тут стоял в окне, выглянул, и когда взрыв произошел, я успел уклониться, и осколки лягли. Вот все. Чисто в рубашке родился. Сьогодні вночі шахідами було обстріляно місто Харків, зокрема індустріальний район, околиці Харкова, Харківський район. Щонайменше 4 шахіди вибухнули на цій території. Зокрема, влучання були по об'єктам цивільної інфраструктури, по об'єктам життєзабезпечення населення. Один з шахідів влучив по території приватного домоволодіння на території індустріального району. А власник будинку отримав тілесні ушкодження, він отримав осколкове поранення шиї, від госпіталізації він відмовився. Мне врачи приехали, оказали помощь, они посмотрели, все нормально. Хотели положить в больницу, но я отказался, потому что мне надо убирать здесь. Вот. Окон, наверное, 25 точно. Крыша погнутая, там все, крыши, двери повыбивало, все, ну сильно. Потому что он, получается, здесь за забором. Вот. И забор еще удержал взрывную волну. Мы ждем от государства помощь. Це від вибухової хвилі повибивало? Скочили, упали на пол, оно бахнуло, повылетали окна, стекла. Стекла, сараи разбитые, машина побитая. Все, строительный мусор. Выносим вот тут, там где ветки. Головне в кінці кожного сюжету показати котика. Але насправді норм. Що ми тут, як люди, які взагалі етери ведуть з котами, будемо критикувати? Ні, ми нічого проти не маємо просто. Так, це дуже життєво насправді. Бо люди за один раз ти втрачаєш тупо все. Там все ясно, ти живий. Я би в лікарню не пішов, бо треба тут все поприбирати. Понятно. Бо треба прибирати, да. Ну це, звісно, да. Але не робіть так, як він, коли ви чуєте звук мопеда наближаючогося до вас. От не треба підходити до вікна. Тому що добре, що цей чоловік пригнувся, встиг це зробити, а міг і не встигнути, так би мовити. І, господи, вже скільки разів переговорено, по-моєму, має бути зрозуміло, що коли йде або ракетна атака, або атака шахедами, то от вікно – це взагалі не найкраща позиція. До вікна, треба. Я виправляюся. Насправді в Києві вже не було досить давно повітряних тривог.
що трошечки насторожує тебе, замість не розслабляє. Це не розслабляє от взагалі, якщо чесно. Тому що кожне якесь... Ми нещодавно з нашою спільною подругою говорили про це. Вона каже, закрой рот. Я теж про це думала вночі, що там давно нічого не було. Ну так, що ти такий, ти ж просто сидиш і такий, так, не може так бути, що, значить, про нас забули, про нас точно не забули, треба, значить, чекати на щось веселе або не дуже найближчим часом. Менше з тим, не будемо так налаштовуватись, але я теж намагаюся виправитися і не бігати до вікна кожен раз, бо в мене якась дивна реакція. Просто біганини. Намагайся, Катерина. Намагаюся. Так. Якщо ми про наслідки обстрілів, то Херсонщина наша, яка постійно потерпає від обстрілів з боку окупантів, значить, оперативна інформація станом на 13 жовтня. Противник здійснив 100 обстрілів, випустивши 553 снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків, АГС, СПГ, авіації та безпілотників по Херсону. Ворог випустив 49 снарядів, російські війська поцілили у житлові квартали населених пунктів області, будівлі навчальних закладів у Херсоні та Херсонському районі, медичну установу та завод у Херсоні, підприємство в Бориславському районі. Через російську агресію 2 людини загинули, ще 6 дістали поранення, одна з них – дитина. Зокрема, вчора окупанти поцілили в дитячу лікарню. На щастя, там не проводився прийом пацієнтів, обійшлося без жертв, проте саме приміщення дуже сильно зруйноване. Є відео. Хто б сказав, що це дитяча лікарня взагалі? Так може виглядати. І ще є одне відео, це звернення Олександра Прокудіна. Кать, зараз ми перейдемо до звернення Прокудіна. Нагадаю, що позавчора так само була обстріляна лікарня в Нікополі. Ми просто вчора в нас не помістилися, це в етер, і, на жаль, там є загиблі працівники, такі у них цілі. Лікарні, бібліотеки, школи, вокзали і все решта. А тепер Олександр Прокудін. Шановні, сміливі, відчайдушні мешканці Херсонщини, моє сьогоднішнє звернення буде непростим і викличе у вас дискусію. Знаю, у важкі часи невпевненості і страху ми можемо повірити в будь-яке заспокійливе, це нормальне, але я завжди говорю відверто і по суті. Зовсім нещодавно ми відчули справжнє пекло російських обстрілів. Ночі були у багряному заряві, пожеж, обстрілів. Будинки здригалися від прильотів. Дехто зневірився і подумав, що сили оборони не спроможні захистити. Але це не так. Наші захисники і захисниці самовіддано б'ються за кожен метр херсонської землі. Рано чи пізно ситуація може стати критичною для мирних громадян. Це потрібно усвідомити і бути готовим. У вас є вибір – їхати або залишитись. Я лише вкотре прошу звернути увагу на те, що ваші діти не можуть зробити дорослий вибір. Тож закликаю вас подбати про ваших дітей і надати їм можливість бути і жити у більш безпечному місці. Мої діти зараз теж не поруч зі мною. Вони в Україні, але у відносній безпеці. Це моє рішення як батька, як людини, як посадовець, який повинен дбати про тих, хто довіряє йому життя.
Я та діти, яких я відвідую у лікарнях, не розуміють, як житло, речі, господарство може бути важливішим за життя. Тому зробіть правильний вибір, ви неодмінно повернетесь додому, і головне, що живими і неушкодженими. А ми разом зі всією командою органів влади, медиків, правоохоронців, рятувальників зробили свій вибір. Ми лишаємося і продовжуємо працювати в Херсоні. Ми віримо в Збройні Сили України. Ми віримо у перемогу. Ми віримо у Херсонщину. Тримаємо стрій. Слава Україні! Насправді важливе дуже звернення, тому що те, про що хвилина мовчання наша щоденна, це про збереження наших життів. Пам'ятаємо про це. Ми то одночасно з тобою говоримо, то одночасно з тобою мовчимо. Ну, бо після таких історій, бачите, вже голова військової адміністрації просить людей евакуйовуватись, хоча ми про це з Катєю говоримо постійно, тому що жити під артобстрілами – це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. І те, про що сказав Прокудін, там нема про що коментувати, що рефлексувати. От все просто по ділу. Ну і давайте пам'ятати дійсно всіх, хто загинув на цій війні, військових, цивільних, дітей. І давайте якось втовкмачувати в голови людям, що є можливість евакуації. І, як правильно сказав пан Олександр, майно – це таке приходяще, уходяще, а життя ти не повернеш. Тому, що ж тут говорити. Направляйте всю свою лють на допомогу Збройним силам України. У нас є наш фонд на Збройні сили України. Військові до нас звертаються. Ті кошти, які ви переводите на цей рахунок, передаються військовим на ті потреби, які у них є. Так що, отак от. Так. Зайшла тут в чатик наша Азірова. Ні. Я побіжно дивлюся на нього, але я зрозумів, що сьогодні це не наша історія, там дуже багато. Там Азірова згадали, ми теж про Азірова поговоримо, але спочатку покажемо вам позиції українських сил в районі Креміної, там, де наші захисники роблять все необхідне для того, щоб ми тут могли оце в ютубчику ефіри дивитись і робити. Включаємось ми в всіх ситуаціях. Більшості працюємо на даний час по руху противника, коли вони рухаються там по їхніх перших окопах, для того, щоб не обстрілювали наших хлопців. Буває, що дуже жаркі ситуації, що і приходи, все йдуть, біжимо, падаємо, встали і відпрацьовуємо, тому що наші хлопці спереді, так само їм важко, і нам так само тяжко, але ж мусимо відпрацювати свою роботу, яка нам задана. Перельот? Ми всі добровольці. Ми з перших днів прийшли. Хто будівельник, хто будівельник, хто.
сам з заробітку так само був. На заробітку, будівельником, за кордоном так само. Я теж був в Польщі на заробітках. Мене звати Сергій, це Анатолій, Іван. Ви всі розрахунок Так, ми розрахунок повноцінний, все, виконуємо бойові свої задачі, як має поставлено. Насипаємо, хочемо, звичайно, ще більш насипати. Нашу піхоту ми прикриваємо, щоб нас всі залишились живі, щоб всім повноцінно приїхати додому, всім повним складом, яким сюди приїхали, хочемо і назад поїхати. Тому працюємо, стараємось, щоб хлопцям допомогти. Як пройшлись? До війни працював будівельником в нашій столиці. Надіюсь, що побачу мир, доживемо до того моменту. Ще попрацюємо. Ви тут теж набудували? Тут теж вашою орудою? Тут всі. Тут якби на бумагах ми сержанти, солдати, хто там як. А сюди, коли попадаємо, тут лопата кращий друг. І всі рівненькі, всі дружненько, як мурашки, стали, зробили. Це для своєї безпеки, для своєї, тому що обстріли бувають різні. Ти можеш вкопатися, бувають обстріли фугасні, що вони якби в землі розриваються. А є такі, що повітряні, що вони над нами розриваються. І просто такими дротиками, я не знаю, як воно там називається. Такі гвоздички такі. От все просто встеляно, воно, якби не оці накриття, то тут би нас би ті окопи теж не спасали би. Ці окопи – це передова в районі Кремінної, і тут місцевість дуже специфічна. Замість звичних лісосмуг, перерізаних полями, тут ліс. З одного боку він дещо допомагає бійцям тут в окопах, оскільки трохи захищає від обстрілів. А з іншого, усі ці дерева, коли в них щось влучає, вони падають, їхні частки перетворюються на вторинні уламки, а також ці ліси російські військові просто намагаються спалити, закидуючи сюди різного типу запалювальні боєприпаси. Кидають постійно. І в що це вливається? Як вливається? Ховаємося від них. Пожежа, все горить, аж земля горить. То для вас ліс – це полегшення чи проблема? Полегшення – це 100%, це захист є від всіх. Як горить, знову теж проблема, бо вдихати, той дим теж важко. І пожар є пожар, температура. Тушити треба, ховатись треба. От таке. Це від вас чи до вас? Це по нас. Це по нас, тільки по тому флангові. Сусідні позиції. Васильок працює. Часто так? Постійно. Це вже як добрий день. То ще не сильно. Вже звикли до цієї місцевості? Звикли, вже як вдома. Дома де? Дома на Волині? На Волині. Та місцевість схожа? Схоже дуже. Вчителював. Вчитель фізкультури. За кулеметом завжди є ж кулемет. Дуже важлива професія. Прикриваєш і побратимів, відсікаєш ворога своїм вогнем таким. Важлива дуже професія. Кожна професія тут важлива. На нашому даному участку оборони є наш сектор оборони. Штурмових дій, якби піхотних, їх мало відбувається. Основні штурмові дії відбуваються правіше наших позицій і лівіше наших позицій. Там дуже йде стрілковий бій, там, жорстокий. Обично ночами йдуть. В нас тут артобстріл,
мінометний обстріл. Кожну зміну, такого не буває, що вихідний день, щоб не було авіанальотів. Сьогодні вже працювала вертушка. Вертушка 2 рази, штурмовик 2. Да. Я прийшов. Острів. Острів. От там рухаються на наші СПшки 13 осіб. І вже ми по них починаємо, нам передають координати, все, і ми починаємо по їх відпрацьовувати. Вже ми тут на місці, нас коригують наші штаби, нас звідти коригують, і ми вже повноцінно по їх починаємо працювати. Відпрацювали, поробили 200-х, 300-х, потрібно добити, ще й добиваємо. Обов'язково їх потрібно добити. Я думаю, що вони прощупують нашу оборону. Вони такими малими групами щупають, щоб побачити, як тут, чи тут правильно, грамотно построєна. І цими укусами, як би це кажуть, що вони провіряють. Якщо вони, допустимо, десь тут побачили, що тут є слабінка, що вони могтимуть і тут. Було. Такі поодиночні спроби, там групами було по 15. Було раз, що пара снайперів до нас підходила. Теж ми їм там дали дроздив, запросили ще нашу мінометку. Мінометка їх там трошки теж покрамсала і вони відійшли. Так, щоб як штурмові дії піхотні, то нас тут поки їх немає. Як ви бачите, проста ситуація. Хлопці класні. Як вчора я казала, коли ми показували Луцьк, що у нас так може бути, що люди з Авдіївки в Луцьку, а люди з Луцька в Авдіївці. От каже, як Креміна, як вдома на Волині. Так. Бачиш, воно само вкладається якось в наші сценарії. Так, трошки про цікаве, да? Рубрика «Белгород в огнях» якась. Цікаво, да, так нічого так і не ясно в підсумку, між іншим. Белгород в огнях, але це Брянськ. Це ж блукаюча рубрика, тому якби там я уточнюю, так. Зараз я тут іду, подивлюся на губернатора, що він там. Поки просто можна вивести картинку, тому що вночі Брянськ якби хотів поспати, але у нього не вийшло. В принципі, як багато наших міст. Було... Там ще й вибух пролунав. Є відео, да? Відео ось якраз показується. Що це було, ми не знаємо. За повідомленням губернатора Брянської області, це подавлення безпілотника на околицях Брянська. Чергове подавлення безпілотника якимось об'єктом. Але під час падіння відбулася детонація, але потерпілих немає. Таке, не дуже схоже, що це прямо околиці. Да, є таке. Але ми не знаємо, принаймні так. Так, а тепер, значить, новина, яка я вчора читала, мені так смішно було, якщо чесно. Значить, СБУ повідомила про підозру Азарову Кравосіся. Значить, хто забув, хто це? Просто є люди, можливо, які вже забули, хто це. Таке
Треба брати лопату і садити капусту, чи що там він що там нес, якусь ахінею. Це ж теж було. Ну так. Значить, вручили йому ну не вручили, оголосили йому підозру. Але фішка в тому, що разом з тим було встановлено, значить, і викрито чиновницю, яка працювала в одній з київських державних адміністрацій, яка, по суті, була помічницею Азарова, яка писала йому тези про Україну, яка, значить, організовувала йому ефіри на російських і білоруських каналах, яка, значить, вела його телеграм-канал, судячи по всьому, і вона працювала просто в одній з держадміністрацій, і це просто прекрасно, це про якість кадрів багато що говорять серед наших органів державної влади. Просто Тут, цікаво, скільки років вона працює в цій держадміністрації, ну, яка в неї взагалі цей досвід у цієї державної служби. Тут глядачам треба пояснити, тому що, можливо, хтось не знає, що коли ти поступаєш на державну службу, там існує спецперевірка тебе. Ну там не на всі посади. Ну, я думаю, що якщо ти працюєш в райадміністрації, то якби вже, про що ми говоримо? Дуже смішно вони виклали фото цієї працівниці заблюреної. Я просто посміявся. Це як заблюрений Коломойський виглядає, знаєш? Ну, ясно, так, що всі її, в принципі, кому треба. Та можна, це відео можна не показувати там з їхніми перемовинами, а там фотографії її є. До відео це ясно, вона там Азарову телефонує і каже, що у вас там в такій-то годині там-то ефір. А от, власне, з місця, так би мовити, її роботи. От вона там документи заповнює, все таке. Ну, коротше, буде вона тепер відповідати за всі ці речі. Це там ще красиво заплюрили. Так, там, значить, ще, окрім того, було викрито, вона зв'язувалася з іншою помічницею Азарова, яка в Москві і яка також раніше працювала, ну, вони колеги, значить. І що цікаво, значить, на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили Азарову про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу: державна зрада, дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність, виправдовування визнання правомірної забезпечення збройної агресії Російської Федерації. Значить, 2 помічницям оголошено підозру за статтями 109 дії спрямовані на насильницьку зміну повалення конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність 110 і 436.2 виправдовування визнання правомірної забезпечення збройної агресії Російської Федерації. Там, що цікаво, ще ця, значить, жінка, яку викрили, вона ще й працювала в цьому, як це називається, Комітет спасіння України, ну, типа, це Азарівський цей, вона ще в ньому працювала, ще й гроші отримувала, коротше, через цей комітет. В общем, там, ну, повний фарш, і я ще раз повторюся, це дуже багато говорить про кадри, які працюють в державних органах влади у нас. Люстрація, тому що треба було, щоб була проведена, а всі боялися, так і страшно. Боже, люстрація, це ж так от, коротше. Да, це ж незаконно, там, і все таке решта. В общем, права людей, там, Human Rights Watch незадоволені будуть. Так, давай так, коротко. Заява Блінкена про рубрика «Міжнародна політика», я її там скоротив дуже сильно. Заява Блінкена про Хамас і мету Хамаса, тільки я потім зроблю зауваження після його заяви.
Це неймовірно важкий момент для нації, як і для всього світу. Якщо ви дозволите мені сказати щось особисте, я виступаю перед вами не лише як державний секретар Сполучених Штатів, але також як єврей. Мій дідусь Моріс Блінкен втік від погромів у Росії. Мій відчим Самуель Пісар пережив концентраційні табори Освенцим, Дахау, Майданик. Отже, прем'єр-міністре, я особисто розумію жахливі відлуння того, що масові вбивства Хамасу стосуються ізраїльських євреїв та євреїв в усьому світі. Можливо, ви достатньо сильні, щоб самостійно захищати себе, але поки існує Америка, вам ніколи не доведеться цього робити самотужки. Ми завжди будемо поруч з вами. А тепер уточнення. Дідусь втік з України. Переяслав, Полтавська губернія. Тут якби пану Блінкіну треба вивчити географію трошки, але ну суть не в тому. Це просто уточнення. Це ж які це роки? Це Російська імперія ж, мабуть, була. Ну, це була Російська імперія, да, але ну просто щоб було зрозуміло, скільки Ну тоді, якщо, знаєш, тут ще важливо. України, скільки в нас ж мешкало євреїв на заході України до Голокосту і до подій Другої світової, то якби от можна казати, що ну, я не знаю, якось так виходить, що є багато спільного в долі наших народів. Не всі факти можна порівнювати, але вічна історія про те, як тебе хочуть знищити. Я тебе перебив, вибач. Та ні, я не за те. Я просто хотіла сказати, що ну, тут треба теж важливо в цьому контексті, в якому Блінкен сказав, що його дідусь втік з території, ну просто що не Російської імперії. Сказав би Російської імперії, це зовсім інший контекст. Бо якби він сказав з території України, це викликало б якісь нові, значить, ці недорозуміння у людей, які не знають історію нашого краю, просто тому, що вони живуть за океаном. Але на той момент це була територія Російської імперії. Це важливо. Ну, тому що там це, як сказати, заохочувалися оці всі штуки про погроми і про все інше. Так, я власне про те і кажу, що просто треба згадати, що для росіян це для них от просто притаманна ненависть до всіх інших, будь-хто взагалі. Тому що дуже просто, це ж знову історія про всесвітній заколот і про теорії змов, що дуже, коли в тебе щось не виходить, дуже просто звинуватити когось не такого, як ти, в тому, що це він винен. На цьому будуються всі ці теорії і вся ця... Саме за цим принципом. Почитайте Умберто Еко, Празьке кладовище, чи Паризьке кладовище, я постійно забуваю. Ні. Так, поки ти шукаєш, є ще сумна статистика з Ізраїля, де... Ну, це затім... Прошу? Празьке кладовище. Умберто Еко, Празьке кладовище. Не читав, якщо чесно, але окей. Є ще сумна статистика з Ізраїля, де, ну, але зрозуміло, що цифри, на жаль, можуть збільшуватися, так само, як і під час трагедії в Україні, обстрілів і все решта. Станом на вчорашній вечір 7 українців загинули, 9 отримали поранення. Ще стільки ж вважаються зниклими безвісти. 22 американці були вбиті, також вони є серед заручників Хамасу, і ще 20 вважаються зниклими безвісті. 8 громадян Франції загинули, 20 вважаються зниклими безвісті. Британія офіційно не називає кількість загиблих, але
з посиланням на джерела BBC пише, що 17 британців могли бути вбиті або викрадені. Одна громадянка Ірландії зникла безвісті, один громадянин Німеччини був вбитий, також є зниклі безвісті, 2 громадян Італії, 3 громадян Австрії, 21 громадянин Таїланду був вбитий. Ну і непальці там також були вбиті. Вони там були на роботах. Там були, їх взяли в полон. Їх взяли в полон люди з Таїланду і з Непалу, вони там працювали. Ну, я не можу це, напевно, я все-таки, ладно, коротше, логіку шукати в цьому ми не будемо, це просто тварини, які прийшли, навіть тварини, слово не підходить, просто якісь нелюди, які прийшли вбивати на територію іншої держави, інших громадян. Це насправді дуже жахливо. Так. Так, я думаю, що на сьогодні, я так підозрюю, ми будемо закінчувати, але трошки смішна, не смішна новина з Каховського водосховища, про яку не можна не сказати. Вона, знаєш, це новина така фантасмагорична, вона насправді дуже, тому що, от як ти правильно кажеш, вона містична і фантасмагорична одразу, бо в ній поєднано тупо все взагалі. Я просто, знаєш, що я так кажу? Бо я вчора сходила на виставу «Сталкери» нарешті, з Ірмою Вітовською, Віталіною Бабів. Нарешті я на неї сходила, я дуже довго на неї взагалі вже збиралася піти, ніяк в мене не виходило, а тут я вже така виділила роботу, сказала, що хлопці, мілітарний не доповідає сьогодні, бо мілітарний, той, що має доповідати, іде в театр. Оця новина, вона щось близько до цієї брами, до цієї теми зони, відчуження, якось воно все перегукується. Ну і таке все містично-філософське. 83-річний дідусь 3 доби блукав у зарослому Каховському водосховищі. Поліція шукала його, знайшли, на щастя. З дідусем, я сподіваюся, все буде добре. 83 роки. Каховське водосховище. Коли він був малим, якщо він там жив в тих краях, то Каховського водосховища ще не було. Правильно ж? І я рахую. Бачите, на картині він пішов збирати врожай гарбузів. Вибачте за, це реально трошки дивно, вибачте, що сміюсь, але така от історія, як сказала Катерина, фантасмагорична. Я думаю, що на цій новині... якщо якраз чекай, 55-й, 58-й роки. З математикою в мене погано, я одразу кажу. Тобто, коли він був дитиною, ще не було, якщо він там жив, то ще могло не бути водосховище, коли він ще був малим пацаном. Ні, однозначно його ще не було, да. І він вполне собі міг піти по пам'яті, так би мовити, шукати. Бо ви знаєте, що старші люди, насправді, в мене такий родич теж був вже в старшому віці, можуть просто вийти і піти туди, кудись, куди вони вирішили піти. Це дуже стресово для родичів, зрозуміло. Тому тут я ще кажу, що вона і трагічна, і містична, і філософська ця новина, і все одразу. Просто буквально пару днів тому читала новину про те, що Каховське водосховище вже лісом поросло, що там вже за 2-3 роки дерева будуть рости. Просто наскільки воно наскільки це виглядає все, знаєш. Слухай, ми ж показуємо в етерах екологів, які кажуть, що не чіпайте природу, вона сама розбереться. Вона, так, це зрозуміло. Вона, це як всі фільми про постапокаліпсис, згадайте, як вони всі виглядають. Все поросло джунглями, всі міста зарослі деревами. Не дарма ж саме так бачать
ці філософи майбутнього, да, це ж така штука умоглядна дуже. Так. Що? Я думаю, що на цьому будемо завершувати. Дякуємо всім, хто дивився. Рубрики Animal сьогодні не буде. Вона там, рубрика за дверима, оре і пішов мордувати кота їжею, щоб воно вспокоїлося. От. З вами були Катерина Супрун, Олександр Чиж. Ми вам вдячні. До речі, там був хороший донейт на наш фонд на ЗСУ. Ми вам вдячні, велика сума. Хто донейтить нам на нашу журналістську діяльність, також подяка. Що побачимося. Всім па-па, бережіть себе.